цінності, любов та жагу до знань неможливо знищити, тим паче снарядами. У цьому переконані учні, випускники та педагоги Лисичанської багатопрофільної гімназії, яку зруйнували російські окупанти. 1 травня під час обстрілу Лисичанська, що на Луганщині, ворожі снаряди влучили у дах закладу. Вогонь знищив школу зсередини. Гімназія входила до ансамблю бельгійської архітектурної спадщини міста. Ба більше, це був один з найкращих навчальних закладів України. Він пережив дві війни, вистояв під час боїв у 2014 році, але не витримав російської навали у 2022. Наша колега, продюсерка відкритого Валентина Мінаєва, теж закінчувала цю гімназію. Вона розкаже про заклад, у якого є душа і як кожен може допомогти повстати йому з попелу. Цей стовп кудлатого диму над Лисичанською гімназією. 1 травня російські окупанти випустили по ній кілька снарядів. Походу дубаться тут, перебігаємо де на другу сторону. Того фатального дня Роман приїхав до Лисичанська зі своєю волонтерською командою і став свідком обстрілу школи. У ній він навчався. З її порогу 9 років тому вирушив у доросле життя. Перша мисль – це, звісно, ми захотіли поїхати потушити це все. Заклад з більш ніж півстолітньою історією вогонь за кілька годин знищив зсередини. Це біологія або хімія? Клас. І мій клас любимий. Математика. Єлена Володимирівна, бачили б, що ці тварі зробили з ним. Але стіни витримали. Уцілело, можна так сказати, півтора кабінета. Навіть не класу, а кабінету. Це були небольші кабінети між етажами вторим і третім, вот, в, виходить, дальньому крилі. Кожна цеглина рідна для директорки Світлани Білухи. Вона розповідає, звели будівлю бельгійці наприкінці 19 століття. Спочатку це був гуртожиток для холостяків, які працювали на судовому заводі, заснованому підприємцем Ернестом Сольве. Під час Другої світової це був шпиталь. У середині 20 століття тут відкрили школу подовженого дня. У 1990-му її реорганізували в багатопрофільну гімназію. Я тот чоловік, який зараз у гімназії. Больше всего прожила, проучилась и проработала. Если все это вот сложить, 60 лет у меня в педагогической работе в этом учебном заведении. Из них 45 я директор гимназии. Із бажаючих навчатися в Лисичанській гімназії – черга. Попри шалене навантаження, навчання продумане і впорядковане. Заняття чергуються з годинами спілкування, поезії, кіно, емоційного розвантаження. Культуру формують на уроках етики і естетики. На уроці прогулянки можна розвіятися, відпочити, сходити до їдальні. Ти от приходиш на урок, садишся і все, і тебе от глаза відкриті повністю, і ти от сидиш, слухаєш. Влітаєш десь іменно в уроки. Коли ти приходиш, наприклад, на літературу, а вчителька приносить гітару, і ви співаєте вірші, які треба вчити, наприклад, до ЗНО. Це чи не найперша гімназія в Україні, яка започаткувала довузівську підготовку. Ба більше, гімназисти завжди складають ЗНО з високими показниками і вступають до омріяних вишів. Це майже 3000 випускників. Кожен четвертий – медаліст. Це складно навіть назвати просто учебним заведенням. Потому что это действительно семья, это место, где тебя ждут, любят, и когда ты учишься, и когда ты уже выпускаешься. Гімназисти пригадують, що 23 лютого закладали вікна мішками з піском, але робили це кипкуючи, бо не йняли віри, що Росія розпочне війну в Україні, ба більше демілітаризуватиме освітні осередки. На цьому місці був директорський кабінет. У ньому на стіні висіла відзнака «Бельгійська спадщина за кордоном». Вона не має грошового виміру. Бельгійці вручають її за добре збережений спадок. Достичь этого, сделать это и оставить в разрушенном состоянии, я просто не имею права. Поэтому буду бороться за свою жизнь для того, чтобы гимназию восстановить.
За словами очільника Мінкульту Олександра Ткаченка, усі злочини проти об'єктів культурної спадщини фіксують для притягнення Росії до відповідальності. Буду звертатись до європейських колег, щоб відновити культурну пам'ятку. Рашисти не зможуть знищити нашу культуру та її надбання, тому що вона всередині нас, а все зруйноване ми відтворимо або побудуємо нове. Гімназисти теж виношують такий план. Аби до обговорення могли долучитися всі бажаючі, створили сторінку у Фейсбук. Крім української, дописи роблять і англійською. Ми плануємо, щоб наша аудиторія була це міжнародна спільнота, для того, щоб залучити всіх бажаючих до відбудови нашої школи. Якщо від нас потребуються фізичні якісь зусилля, ми будемо прилагати. Якщо фінансові, ми теж допоможемо школі. Це для всіх велика втрата, розумієте, наша школа. Але це восстановиться. Головне, щоб був мир, щоб в кінці концов покинули землю ці нелюди нашу і закінчилася ця війна. Все. А далі все буде Україна. Валентина Мінаєва, Ярослав Засоба. Open News. Телеканал відкритий.